näituse avamise tseremoniaalse osa lõpusõnad annan ühele initsiaatorile, Natalja Rogozinska. Дуже дякую і дуже рада бачити кожного, хто сьогодні тут і хто не просто дав мені руку і сказав, я тобі допоможу, а відкрив своє серце. Tervist, mul on hea meel näha teid kõiki siin, kes mitte ainult ei ulatunud mulle kätt, vaid kes ütles, et mina olen sinuga ja sinuga koos. Я хочу, щоб кожен з вас почув не тільки мої слова, а почув моє серце. Бо кожен з вас, хто мені допоміг організувати, прийняти, створити цю фотовиставку, кожен в моєму серці. І кожен відчуває такий самий біль за маму, за сім'ю, за мою країну, за нашу Україну. І я щиро вдячна кожному. Täna ma tahaks, et te ei kuulanud vaid sõnu, mida ma teile räägin, vaid kuulaksite, mida räägib mu süda, sest igaüks teist, kes on mulle sellel teekonnal aidanud, on minu südames ja te näete seda valu ja ka minu süda kõneleb sellest valust emade pärast, meie Ukraina riigi pärast. Я особисто знаю авторку цього проєкту Світлану Корабльову, бо я теж з Маріуполя. Ma tunnen Svetlana Koroblovat isiklikult, sest ka mina olen pärit Mariupolist. Ми разом з нею починали своє волонтерство саме в Маріуполі. Meist sai vabatahtlikult Mariupolis samal ajal. Сьогодні Світлана мала би бути з нами. І вже була заплановані, заброньовані навіть квитки. Але сталося дуже значуща для неї подія. В неї чоловік на війні. І за останні 3 роки вперше співпало з відкриттям цієї фотовиставки. Чоловіка відпустили додому всього на 10 днів. Тому ми вирішили записати з нею відеозвернення і нехай вона насолоджується тими хвилинками, бо ніхто з нас не знає, що може бути далі. Ja täna Svetlana pidi olema meiega siin, kuid juhtus selline asi, et esimest korda 3 aasta vältel tema abikaasale, kes on praegu sõjal, anti 10 päeva puhkust. Ja me otsustasime, meil olid isegi piletid ostetud, aga me otsustasime, et me teeme temaga videokõne ja las ta viibib neid hetki oma abikaasaga, sest keegi meist ei tea, mis tuleb hiljem. Кожна жінка представлена сьогодні на цих фотографіях. Особисто я не просто зі слів. Я на власному досвіді, переживши двічі війну і втративши все, я розумію і уявляю, з яким попелом всередині, втративши своїх синів, кожна з них далі допомагає, займається волонтерством, створили НКО-організації і допомагають. Але лише одна з них, з усіх представлених, одна з них до останнього боролася, до останнього була своїми донатами і допомогою для частини, де служив її син, поки тепер вже зустрілася з ним. Бо в неї була онкологія, і вона мала собі сили, знаходила сили боротися з своєю хворобою, боротися з втратою сина і ще до останнього допомагати. І це ось ця фотографія. Ma tean, mis on igaühe naise lugu nende piltide taga, sest mina olen kogenud sõda 2 korda, mina olen 2 korda kaotanud kõike ja ma tean,
tähendab kaotada ja igaüks neist naistest on kaotanud oma last, kuid igaüks neist tegutseb ka edasi vabatahtlikuna. Neil on oma töö olemas, nad annetavad ja igatpidi toetavad Ukrainat. Ja ainult üks naine, keda te näete siin piltidel, tema on viimase hetkeni toetanud seda sõjaväeüksust, kus oli tema poeg, kuniks ta viimaks kohtus temaga ka. Sellel naisel oli vähk ja nüüd nad on lahkunud mõlemad meie seast. Я хочу сказати наостанок, що я не просто рада кожному, кого зустріла в цій країні, естонців, українців, яких раніше не знала. Я рада сьогодні кожному з вас, хто прийшов, і нікого. Я щаслива, що я сьогодні тут з вами, і я можу це робити. Мене завжди часто питають, звідки я беру сили. Я не знаю. Але я знаю, що жіноча сила, і вона настільки як сталь, і якщо її підтримати трошки, підтримати, обійняти, зігріти, як кожного з нас зігрівала і обіймала мама, тоді все вийде. Бо цей сусід, він поряд. Він був поряд з Україною. Тепер я розумію, що він і поряд тут, з Естонією. І я побачила і відчула на собі неймовірну, міцну і велику підтримку Україні і українцям в цій маленькій країні Естонії. І я щаслива. Mul on rõõm tunda kõiki inimesi, keda ma olen Eestis kohtunud, nii eestlasi kui ukrainlasi. Ja minul tihti küsitakse, kust mina võtan oma sisemist jõudu. Minul ei ole sellele küsimusele vastust, kus naised võtavad üldse jõudu. Aga ma tean kindlalt, et meie jõud on nagu metall, nagu Azovstal. Ja ma tean, et kui toetada seda oma sisemist jõudu, siis meil kõik õnnestub. Ja see meie ühine naaber on kogu aeg meie kõrval. Ta oli meie kõrval Ukrainas, nüüd ma saan aru, et ta on siin Eesti kõrval ja sellepärast mul ongi suurem tänu Eestile, selle suure, väikesele Eestile selle suure toetuse eest. Так як кожна мама буде ставати на коліна чи кланятися перед іконою за життя своїх синів, своїх дітей, так я вам сьогодні всім безмежно вдячна. Nii nagu iga ema kummardub ikooni eest, kui ta tänab Jumalat selle eest, et ta poeg on elus, nii palju ma olen ka teile tänulik, et teie tulite siia. І хочу наостанок сказати одну маленьку річ. Давайте і далі будемо разом, будемо міцні, стійкі, як кожен, хто на нас дивиться з цього портрету. З розумінням, з підтримкою, з обіймами, бо тільки разом Україна переможе. Слава Україні! oleme koos Ukrainaga, oleme sama vaprad, mõistame ja selle mõistmisega läheme edasi.